дійсно класне виконання. 1-1 і зараз намагаються повернути свою перевагу. Це миттєво вдається зробити Херсонському Дніпру. 2-1. Знов команда Дмитра Підгурського у нас попереду в цьому поєдинку. І треба дивитися на повтори, як тут не розібратися. Схоже, що все ж таки Богдан Дєвченко в цьому епізоді. Саме на ньому нам зараз режисери акцентують увагу. Нібито кидок середньої дистанції. І повинен його бачити голкіпер Донбасу. Але ось тут ми бачимо, що все ж таки з-під захисника Олександров, можливо, дійсно прикрив цей епізод для свого голкіпера. І ми бачимо, що і влучання то яке у дальню дев'ятку. І тут